Дуб як символ чоловічої сили, енергії, життя та розвитку, а білий рівнокінцевий хрест як знамення перемоги, що зображений на військовій техніці, іноді навіть зброї. Ось така вишивка на сорочці, яку викладачі одного із рівненських закладів професійно-технічної освіти пошили для головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Я довго дуже думала, мабуть, скоріше я вишила, ніж думала, який вибрати елемент, який орнамент, як його все поєднати. Геометричні узори, звичайно, чоловіки люблять, і їх багато, і символів теж багато. Але тут я згадала про дуб, який є символом могутності, шляхетності, і його він був захистом козаків. Інна Янковська розповідає, вишиваючи візерунок, намагалася дотримуватися всіх українських традицій, які здавна шанували предки. Якщо це просто оздоблення одягу, тоді так, тоді ми по-сучасному оздоблюємо. Якщо це народна вишивка, то її потрібно зберігати так, як вишивали наші пращури. Вони не просто так вишивали, будь-де там, де хотіли. Це був оберіг. І саме на грудях, по коміру, біля шиї, по рукавах, ну і може бути ще понизу. Іноді могла би бути на спинці. Також шви маскували. Особливою сорочка є й тому, що на виворотній стороні спини має прихований зашифрований оберіг, а її розмір швея підбирала, лише подивившись фото головнокомандувача. Зважаючи на те, що я не маю його розмірних ознак, подивилась на фотографію і вирішила, знайшовши в інтернеті, що зріст у нього 1,86 м, вирішила, що розмір у нього повинен бути приблизно 58-60. Крій вишиванки, як і візерунок, обирали не випадково. Майстрині поставили перед собою завдання – зробити унікальну сорочку. Ну, крій взагалі-то класичний, але будуть нестандартні оздоблення в даній сорочці. По-перше, і вишивка, і сорочка оздоблена ще буде там застрочними складками, що притаманно для нашого головнокомандуючого. Окрім Валерія Залужного, сорочки напередодні Дня захисників і захисниць України отримують ще 6 військовослужбовців. Жіночих сорочок у нас 4 і чоловічих 2. Хто саме ці люди і чому саме їм? Тому що вони завжди звертаються до нас про допомогу. А саме, так як в нас заклад іде швейний, вони з початку війни завжди ми їм пошивали будь-який одяг, на який вони нам не зверталися. І ми вирішили так, якби їм віддячити за те, що вони нас захищають. Сорочки для захисниць і захисників вишивали студенти разом з викладачами. Студенти у нас якби проходять курс повністю навчання і виконують таку творчу дипломну роботу під керівництвом майстра свого. Також я беру участь в цьому. І тому тут така спільна робота. І от якраз в цих сорочках суто такі орнаменти народні, традиційні. День захисників та захисниць України відзначали 14 жовтня у свято Покрови Пресвятої Богородиці. Однак через реформу церковного календаря, починаючи з 2023-го, цей день припадатиме на 1 жовтня. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.